Цього понеділка православні віряни відзначають Преображення Господнє. У церквах святять воду, а також мед та фрукти. Тому у народі Преображення ще називають яблучним спасом. Яблуки, виноград, сліви. Все, що Господь дарував, все треба посвятити і роздати людям, щоб здоров'я було, щоб достаток був у сім'ї, щоб щастя було і в країні, і в домі. Виноград, яблоки, персик, мед, вода, пирог з яблуками. Я їх рідко коли пеку, але в такий праздник пеку. У нас бабушка не їсть пироги, яблуки до Спаса. От ми бабушки повезем, самі скушаємо. Преображення Господнє – одне з найшановніших та найдавніших християнських свят. Іноді його ще називають Богоявленням. Адже цього дня згадують про те, як Христос явив учням Петру, Якову та Іоанну свою божественну сутність. Відповідно до євангельських оповідей, після молитви обличчя Ісуса засяяло, а одяг став білим і блискучим. Для усіх християн це символ перетворення та духовного оновлення. Сьогоднішній день для православних християн – величайша радість, тому що Господь преобразився. И указал нам на то, что мы должны тоже преображаться. Вчера еще человека в храме не было. Вчера, может быть, он плакал, унывал, скорбел. Может быть, какая-то болезнь, тоска овладевала человеком. Сегодня, во время богослужения, во время освящения плодов, когда попадает на него святая вода, у него такая необыкновенная радость. И вот эта радость, она должна быть всегда с человеком.